Світло далекого вирію. Під такою назвою побачила світ книга у пам'ять про Василя Гарагонича, життя якого обірвалося понад рік тому, на 62-му році через ковід. Збірку повістей, спогадів, бібліографічних показчиків презентували урочисто в актовій залі у ЖНУ, що був рідним для заслуженого працівника освіти України, доктора історичних наук, професора, члена Національної спілки журналістів України, шеф-редактора «Панорама Медіагрупи». Упорядником видання став один із його синів – Іван. Довго думали стосовно того, як би можна було увіковічнити пам'ять про батька. Найоптимальніший варіант – це буде створення книги, тому що батько обожнював книги. Він їх мав чималу кількість, і він створив навіть невеличку вдома бібліотеку власну з книгами. Тобто ми вирішили, що таким чином було би логічно продовжити його земне життя. Батько був дуже оптимістичною, життєрадісною людиною, чого нам, напевно, дуже сильно не вистачає прямо зараз. І він був дуже ерудованою людиною, яка знала дуже багато чого і на будь-яку життєву ситуацію мала свою поговірку чи якусь цитату з класиків і тому подібне. Він заклав той стержень і ту основу, яку нам тепер залишилося лише розвивати, і в першу чергу в пам'ять про нього, для того, щоб це продовжувати його справу. Тому що я займаюся газетою «Панорама», тим проектом, тим дітищем батька. Своїми спогадами про Василя Гарагонича поділився перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін, митрополит Мукачівський і Ужгородський Феодор, голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко та інші. Загалом понад три десятка відомих людей долучилися до написання книги. Робота тривала 7 місяців. Після 40 днів смерті я написав статтю. Вона була опублікована у «Панорамі» Мукачівській. І написав, що треба би скласти його бібліографічний показчик, поза як Василь Васильович таке планував. Ну, я не думав, що це буде мати якусь творчу ідею, ну, але Іван Васильович, син його, підійшов до мене і сказав, що вирішено зробити книгу про батька до річниці смерті. Це перший тираж, що розповсюджується по бібліотекам, закладам, де працював Василь Гарагонич. Презентують друзям і колегам. Крім